Привіт. Ми з тобою завжди були дуже різними. З самого дитинства. Зараз розумію, що ми мало обговорювали твоє і моє ставлення до Бога. Мене так дратували очікування від усіх довкола через те, що наш тато священник. А ти? Я хочу приїхати познімати до вас у монастир. Просто побути разом з вами. Нехай умру, Господи, з любові до Тебе, бо Ти з любові до мене зволив померти. Любов – це віддання. Без жертви нема любові, і без любові нема радості. А скільки тобі років? Мені 19. І скільки років ти в монастирі? Майже 7. Мого раніці, напевно, єдина мама, яка ніколи не... не залишить. Гаряче, Ісус Христос, я нічого не скажу. Мама, мене теж, мене... Для жизни жить, я не хочу, мама, не хочу.